Ми вірили до останнього та чекали на його повернення, розповідає мати військовослужбовця Руслана Кривошеєва Вероніка. Її син пішов служити за контрактом у 2020 році. Був водієм в одній із бригад Нацгвардії. Початок повномасштабної війни чоловік зустрів в Маріуполі. Там разом з іншими військовими боронив Азовсталь. В полон він попав 17 травня. В 11:05 він мені подзвонив і сказав, що ми складаємо зброю і виходимо в полон. Він сам мені це подзвонив, сказав, що це вже, мабуть, останнє. Після того ні одного ні дзвінка, ніде нічого. В полоні Руслан пробув 21 місяць. Його двоюрідна сестра Анастасія Стрельбицька розповідає, коли окупанти хотіли їх покарати, змушували по 6 годин сидіти навприсядки. Та найстрашніше, за її словами, брат пережив в Оленівці. Єдине, що він не хоче згадувати, і ми про то навіть не питали, це Оленівка. Єдине, що він сказав, що гірше, ніж там, більш ніде не може бути. Він там був 21 день. Після цього його перевезли вже в іншу колонію. І там вже було трохи краще. Навіть, як він сказав, то можна було сказати, що то після Оленівки просто такий 5-зірковий готель. Близько 2 років, поки її брат був в полоні, Анастасія брала участь в акціях на підтримку військовополонених в Запоріжжі, Дніпрі, Києві та інших містах. Вони думали, що все закінчиться тим, що вони вийдуть з Азовсталі, що вони потраплять в полон. І якщо спочатку ми розраховували на 1-4 місяці, то вже потім, через півроку, ми зрозуміли, що там буде дуже довго, буде дуже затягнуто, і треба нам якось об'єднуватися і допомагати нашим хлопцям, боротися за них, як вони боролися за нас. Кожен обмін – це був приговор. Але ми старалися все одно триматись, і я вірила до останнього, що він прийде. Звільнення Руслана з російського полону родина дочекалася цьогоріч, 8 лютого. На жаль, перше я не дізналася, дізналася племінниця. Прибігла, сказала, що поміняли Руслана, але його в списках ще не було. Потім через 2 хвилини набрали мені з СБУ і доповіли, що да, мій син вдома на Україні. Крик, сльози. І просто не розуміли, що це відбулося. Я дочка племінниця. Вона впала на коліна, стояла на колінах. Ми ходили тоді, пригали тоді, не могли зрозуміти. Ми всі разом, а він зателефонував мамі, і отак тиша. І всі друг друга перебувають: "Русік, Русік, що ти там, як ти там?" А він такий стурбований, каже: "Розумієте, 2 роки пройшло, я ще не поняв, я хочу трішки прийти в себе". Але він потім дзвонив, хотілося йому розмовляти, ділитися, як ми. Нині Руслан Кривошеєв на реабілітації, каже Анастасія Стрельбицька. Він розповідав багато, а ми просто на нього дивилися, розумієте? Оці очі, вони залишились такі самі голубі, просто вони вже дивляться інакше. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.